Звільнити українських моряків закликав Росію держсекретар США Майк Помпео. Про це він заявив під час зустрічі з російським колегою Лавровим у Сочі. В Вашингтоні сподівається, що Москва домовиться з новою владою в Україні. Також Помпео застеріг Росію від втручання в наступні американські вибори. Крім того, обговорили ситуацію в Сирії та Венесуелі. Я закликаю Росію встановити контакт з новим президентом України і зробити перший крок для того, щоб знайти вихід з нинішньої ситуації. Ми закликаємо звільнити членів екіпажу українських суден, захоплених у Керченській протоці торік. Ми також обговорили, як можна домогтися припинення вогню на Донбасі.